Дареному коню в зуби не смотрят. І на тому спасибо. Спасибо дуже. Так каже Сергій, який з дружиною прийшов отримати допомогу для батьків. На сьогодні запланована роздача 120 пакунків. Попередньо люди реєструвалися, кожен отримав свій номер. Ми працюємо менше, ніж 30 хвилин. Ну, по розпису можна подивитися, ну, по кількості пайків, мабуть, більше 50, около 50. Тому що у нас пайків на 120 чоловік. У нас, крім тих, що тут лежать, ще чуть-чуть за шкафчиком вчора мені здійснили. В пакунках – базовий продуктовий набір. Крупи, консерви, молоко тощо. Ріс. 197, Отримати гуманітарний пайок та необхідну їжу, засоби гігієни для онука прийшла Вікторія. Далі сьогодні памперси, як завжди, далі нурофен, жаропоніжаючі, далі фруктові пюрешки, далі засоби гігієни для мами, так сказати, і пюрешки ще м'ясні. Волонтери намагаються розділяти людей так, щоб не було скупчень. Штаб працює 7 днів на тиждень. Пайки отримують люди віком 70+, або інваліди першої та другої групи, або сім'ї, де є діти з інвалідністю. Видача розпочинається після реєстрації певної кількості отримувачів. Це залежить від наявності необхідних продуктів. Їх постачають також волонтери з різних областей країни, інколи з-за кордону. Продуктовий набір видається лише по номеру реєстрації. Зазвичай під час реєстрації волонтери приклеюють стрічку з цифрами на внутрішню сторону обкладинки паспорта або пенсійного посвідчення. Скорочують час видачі, говорять в штабі. Грація, грація, грація. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному. Миколаїв.